Темою 11-го іконописного Новицького пленеру були псалми. Мною для опрацювання був обраний 103-й псалом. В деяких виданнях його позначають 102-м. Авторство цього псалма приписують Давидові. Він є гімном на прославу Бога. Зачитаю фрагменти цього псалма, щоб було зрозуміло, на що покладені візуальні образи. Благослови, душа моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душа моя Господа, і не забувай Його добродійств ніколи. Він прощає усі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями. Він чає тебе ласкою та милосердям. Він насичує твій вік похилий благом. Оновлюється, як орел, твоя юність. Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Мосеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої. Застосовую блакитні смуги, якими хочу виразити нематеріальний небесний світ, Боже царство, ангелів, духів, святість. Виконю таким чином, трактую сили небесні, що оточують Христа. Також я зображую так душу Давида, що зворушена на прославу Господа. На противагу небесному є присутні чорні плями, символ гріха. Яма, як гріб, як смерть, що увійшла в наше життя через переступ праотців Адама і Єви. Пусті полена, як образ Христового Воскресіння, дарунок життя вічного. Пісок, червоне море, що розступилося, чаша з маною небесною вказують на діла Господні, що Він учинив синам Ізраїля, їх визволення з єгипетської неволі і перебування в пустелі, де не покидав їх. Чаша з маною небесною також є предтечею Євхаристійної чаші. Орнамент колося на одязі Давида вказує на Віфлеєм, адже у Віфлеємі він народився та був помазаний на правління. Віфлеєм має переклад як «дім хліба», що вказує на хліб життя Ісуса Христа. Ісус Христос згодом народжується в місті Віфлеєм з роду Давида.